Унікально інсектоакаріцид контактно-шлункової дії від компанії BASF Масай, представлений для захисту культур від кліщів. Основою препарату стала діюча речовина тебуфінпірат у концентрації 200 грам на кілограм. Випускається у зручних водорозчинних пакетах ємністю 100 грам, які легко додати до бакооприскувача, а формуляція має вигляд порошку, що змочується. Масай діє на всі рухомі стадії розвитку кліщів, лічинки, дорослі особини, та має сильно виражену овіцидну дію – літня яйцекладка. Препарат характеризується високою початковою токсичністю для шкідників та тривалою захисною дією. Має трансламінарні властивості. Діюча речовина потрапляє до рослини з обробленого боку листка через внутрішні тканини до необробленої частини, забезпечуючи таким чином захист обох частин листка. Акаріцидна дія майже не залежить від температури повітря, діє за 15-20 градусів за Цельсієм. Зареєстрований для використання на винограді та яблуні у нормі від 400 до 600 грам на кілограм та на сої у нормі від 400 до 800 грам на кілограм. Рекомендується проводити до 2 обробок за сезон. Можливе використання в період цвітіння. Безпечний для бджіл, не діє на хижих кліщів. Норма витрати робочої рідини від 200 до 1200 літрів на гектар. Завітайте до інтернет-магазину iMarket Agro. Придбайте надійний акаріцид Масай по вигідній ціні.